Бойку я можешь. Жень, а можно Бойку попросить выйти? А если я его найду, я все знаю, где он. Пожалуйста, Жень. А где? Я здесь. Ну, Жень, ну пожалуйста. А, давай. Не, я скажу, что. Можно, там я тебе суда погрею. Жень, розбирали вже поляків, які сильні сторони у поляків? Я вже бачив, що ви нас розібрали красиво. Кого? Хто? Всю зборну, які ми казали. Хто розбирав? Ми не розбирали такого, ми навпаки вас намагаємося підтримати, щоб виграли проти поляків останню гру. Як ви вважаєте, які в нас шанси в цьому? Посмотримо по серію. Кожен буде робити все можливе, щоб виграти. А розбирали вже Польщу детально, там, які в неї сильні сторони? Хороша у них команда.